В ООН розгорнувся новий скандал. Генсек Ради безпеки Антоніо Гутерреш намагався виправдати вторгнення Хамасу до Ізраїлю. Мовляв, напад не відбувся у вакуумі, а також сказав, що палестинський народ піддається окупації протягом 56 років. У відповідь ізраїльський посол закликав Гутерреша подати відставку. За його словами, людина, яка з розумінням ставиться до масових вбивств дітей, жінок і людей похилого віку, не повинен керувати Організацією Об'єднаних Націй. Водночас він додав, що Тель-Авів відмовить у візах офіційним особам ООН через позицію їхнього очільника саме щодо Хамас. Так, на вашу думку, пане Валерію, наприклад, на вашу думку, може бути таке, що Гутерреш виконує просто чиєсь замовлення і робить політичні заяви, за які потім доводиться довго вибачатися, і які ще й підігрівають настільки тему якраз ситуації на Близькому Сході? Ну, я цю ситуацію розглядаю дещо в іншому руслі. Ми згадаємо, яка роль Гутерреша була в цьому зерновому коридорі. Він дуже лобіював зерновий коридор, говорив, що треба йти на поступки Російської Федерації і так далі. Але там очевидні були речі такого комерційного гатунку, тому що це заробіток для конкретних людей. І ось у цій ситуації я також бачу речі такого, знаєте, багато в чому економічного характеру. Тому що ні для кого не секрет, що ООН володіє достатньо серйозними коштами. А коштами, які їм надають внески, в тому числі там головні внески там США дають, і країни, в тому числі Європейського Союзу, які мають найбільші доходи. І оці кошти йдуть на програми ООН. Вони йдуть в Африку, а вони в тому числі йшли в Палестину. Тобто це все прикривалося під гуманітарні речі. І вони сиділи і грали на цих всіх речах. І, по суті, ці всі фінансові потоки, багато в чому, як зараз з'ясувалося, що давали ті кошти ЄС, що давали ООН, виникає запитання, а куди вони пішли? Вони що, лікарні на них ці кошти будували? Вони що, на ці кошти школи будували? Якусь економіку зробили? Ні, вони на ці кошти рили тунелі, вони на ці кошти озброювалися, там робили різні ці загони Хамас і так далі, і так далі. І тому очевидна провина в тому, що зараз відбувається в Палестині, це в тому числі і ті міжнародні організації, які фактично, намагаючись там опанувати ці всі кошти, ці різноманітні програми, живучи в цьому всьому просторі, ну, абсолютно, очевидно, не розуміли або не бажали бачити, що там реально відбувається. Є ще одна складова, що Гутерешу все ж таки доводиться грати. Тому що з одного боку є Сполучені Штати Америки, є НАТО, є Європейський Союз, а з іншого боку, є величезна кількість країн, там цей, як ми називаємо, глобальний південь, там Латинська Америка, Китай, величезні там ці кількість африканських країн, які, м'яко кажучи, достатньо скептично відносяться до Заходу, до Сполучених Штатів Америки. І отут зійшлася ця тема, що, по суті, Захід так чи інакше відкрито підтримує Ізраїль, а оці всі країни третього світу, чи там зараз, можливо, некоректно так казати, вони, в принципі, більш стоять на таких антиізраїльських позиціях. І ця тема, вона розкручується не лише на рівні окремих цих країн континентального характеру, але в самій же Європі, в Сполучених Штатах Америки. Ми бачили величезну кількість мітингів в підтримку Палестини. І оця точка зору, яку репрезентував Гутерреш, вона насправді не є маргінальною. Вона є достатньо розповсюджена. Але це не підтримка тероризму, якщо синонімічно це, сказати? Це ми говоримо, що Хамас є терористичною організацією. А от навіть сусідня Туреччина сьогодні Ердоганом заявила, ні, Хамас не є терористичною організацією. Тому виходить так, що в цьому сенсі ми бачимо, як світ реально розділяється. І Гутерреш грає на тих настроях, які притаманні для третіх країн. І виходить так, що поки будуть оці всі країни, він буде на цьому паразитувати, і це гарантує йому його посаду. А якщо посада, значить, знову ж таки, величезні програми донорські, які будуть допомагати цим третім країнам. І ясно, що на цьому хтось живе.